Дату 23 лютого для передачі подарунка музею обрали не випадково. В цей день, 113 років тому, з'явився перший ротарі-клуб у Чикаго. Організації позиціонують себе як неполітичні та нерелігійні. Займаються благодійною та соціокультурною діяльністю. На сьогоднішній день міжнародне движення ротарі – це більше 1 200 000 чоловік, 32 тисячі таких ротарі-клубів, як в Ніколаєві, практично по всьому світу. Это самая крупная на сегодняшний день в мире неправительственная организация, целью которой является оказание благотворительной помощи, реализация социальных проектов. Передача різних експонатів до музейних фондів Миколаєва – традиція для ротарі-клуба. Музею суднобудування та флоту подарували артефакт, придбаний з приватної колекції. Фотокартка 1916 року. Це фотографія, оригінальна фотографія 1916 року, там, де представлені полностью состав снарядного цеха завода «Наваль». То есть это период Первой мировой войны, это те николаевцы, вот наши с вами земляки, которые в это время трудились на заводе «Наваль». Много женщин, естественно, это военное время. Музей суднобудування та флоту – єдиний в Україні. Побачити експозицію часто приходять гості міста. Завідуюча закладом розповідає, таке поповнення для фонду важливе. Унікальна фотографія тим, що там зображений снарядний цех заводу «Наваль». Но на фотографії лица жінок. Тобто для многих, у многих це визовить недоуміння. Але все об'яснимо. Перша світова війна, коли чоловіки йшли на фронт, в нашій історії таке повторялось не раз, жінки займали їх місця. Експозиція музею побудована в хронологічному порядку, тож світлину розмістять відділі Миколаївського суднобудування кінця 19-го, початку 20-го століття. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.